Двох організаторів кривавих подій в Одесі затримано. У міліції кажуть, вони причетні до екстремістських угрупувань. До провокацій готувалися давно, а консультували їх у Придністров'ї та Росії. Це Довіченко і Долженков, які сьогодні відправлені до Києва для відповідних слідчих дій. При цьому я хотів би відмітити, що на найближчому часі ще затримання деяких фігурантів, які також відносилися до організаторів тих подій, які були 2 травня. Саме організатори провокації занесли у будинок профспілок вибухівку, каже секретар Ради національної безпеки і оборони України Андрій Парубій. Ця речовина, яка вибухла, вона була занесена тими ж самими людьми в будинок профспілок. І вона теж планувалася для використання її як провокації. Україна уже звернулася до міжнародної спільноти, аби її представники взяли участь у розслідуванні кривавих подій у Одесі. Як ми вже розповідали, під час масових заворушень 2 травня там загинуло 42 людини, ще більше сотні травмовано.